Ми з паном Ярославом зустрілись з керівником київського СІЗО. Мали з ним розмову у зв'язку з тим, що термін ув'язнення Гани Сінькової вже сплив і треба її звільнити. На що начальник СІЗО нам повідомив, що Кримінальний процесуальний кодекс має двозначну трактовку з цього приводу, і він не може наважитись на те, щоб взяти на себе цю відповідальність. Йому треба, щоб було окрема постанова суду про звільнення. Хоча чітко в Кримінальному процесуальному кодексі кажеться, що термін спливає і що людина повинна звільнити по факту надходження документів в суд. Документи вже були в суді, був попередній розгляд. Ну от зрозуміло, що начальник каже, якщо я звільню, я буду на її місці. Така ситуація. Я думаю, що це буде в свою чергу приводом адвокатам звернутися до міжнародних структур, структури Європейського суду, які вже не раз приймав рішення в Україні, коли люди по завершенню рішень суду про їх утримання продовжували місяцями утримувати в тюрмі без рішень суду, слідчого і так далі. На жаль, можливо, це такий випадок якраз, коли Європейський суд прийме ще одне рішення і знову Україну на десятки тисяч євро оштрафує. Будемо нести ми всі, як платники податків, з бюджету буде виплачена ця скарга. А ще адвокат? Ще адвокат. Тепер ще вибрали. Ну, ми подали заяву. Тепер наші дії буде це звернення до Європейського суду з прав людини. Ну, ми ще сподіваємося на те, що 17 червня суд дійсно змінить міру запобіжного заходу, тому що дійсно немає на сьогодні підстав тримати Ганну під вартою. І наступним кроком це буде наше звернення до Європейського суду з прав людини про незаконне на цей період.